На цій території біля скверу на 7-й станції Фонтану довгий час був ринок. Тепер тут хочуть звести висотку. Про цю шокуючу новину місцеві дізналися зі ЗМІ та сайтів нерухомості. На невеличкій ділянці у 17 соток будівельна компанія «Гефест» хоче посадити 12-поверховий ЖК «Ітака». Люди не в захваті від майбутнього сусідства і побоюються, що сквер просто знищать. Подозреваю, що буде незаконний захват сквера. Сквер і так небольшой у нас. Це єдина зелена зона, де люди можуть відпочити з дітьми, просто відпочити, погуляти. Вот. В 18 году было произведено благоустройство парка этого. Выделено порядка 5 миллионов гривен из городского бюджета на это. Вот. А теперь что? Получается, эту территорию будет захватывать Гефест. Висотку зводитимуть під виглядом готелю, але, як з'ясували громадські активісти, ріелтори вже продають у комплексі квартири, хоча за документами це лише апартаменти. Окрім цього, земля, на якій стоятиме будівля, взагалі призначена лише під магазин чи невеличкий торговельний центр. Вместо того, чтобы да, здесь возник ну, хотя бы даже торговый центр или какое-то социального назначения сооружение, небольшое, там 3-4 этажа, тут возникнет 10-этажный торговый центр с апартаментами. То есть первые два этажа будут действительно торгового или социального побутового призначения, снизу паркинг, а сверху еще 9 этажей апартаментов. Всього в майбутньому ЖК буде 171 квартира-апартаменти, а сам будинок залишатиметься затиснутим між сквером та дорогою. Активіст Ігор Єлін показує проєктні документи. Там забудовник пропонує використовувати жителям територію скверу як прибудинкову, бо на самій ділянці ЖК місця не вистачає навіть для пожежного проїзду. Проєктом предусмотрено опубликованным застройщиком, что, во-первых, пожарный проезд будет находиться на территории парковой зоны. Кроме того, часть этого сквера на 7-й Фонтана будет отведено застройщиком как свою придомовую территорию и под видом благоустройства фактически будет исключена из общего пользования. Архітектор Микола Чепелєв переконаний, головною проблемою тут стане транспортний колапс. Для мешканців майже 200 квартир передбачили лише 23 машиномісця. А дорога з вулиці Чубаєвської і без висотки у постійних заторах. Перший момент – це, якщо там з'явиться жилий дом, де там будуть стояти машини жильців. Тобто п'ятна участка явно недостатньо, навіть якщо там буде підземний паркінг, щоб по нормам всі машини там помістились. Друге, там, судя по картинкам, буде карман зі сторони вулиці Чубаєвської. Для того, щоб машини паркувались, там, я так розумію, на перших етажах будуть якісь торгові приміщення. В цьому місці, на цьому перекрестку, зі сторони Чубаєвської, там постійна пробка. І цей карман, він цю пробку, звісно, тільки увеличить. Добудувати висотку на території скверу 7-ї станції Фонтану обіцяють вже в 2024 році. За даними сайтів нерухомості, там будуть тільки одно- та двокімнатні квартири. Віталій Гарнов, Костянтин Марченко, Перший міський.